Кашкаїв багато не буває. Це був 1,5 ми вам знімали, це 1,6 на цепу. Різні мотори, кожному своє. Це чуть слабіший, це чуть сильніший. І так поїхали. 1,6, 13 рік, 227 пробіга. Продавець хоче за такий автомобіль 12 150 доларів. Автомобільчик для сім'ї на кожен день. Основні плюси. Ну, по-перше, це великий кліренс. Тут є і панорама, тут є і комфорт, від круїз-контроля, клімат-контроля. Автомобільчик з Європи. Тобто з Європи вони будуть цілі, не биті. Що по Європі може бути? Може бути якийсь перекрас там одного міста, може бути перекрас там пластика бампера. Да, тобто такі дрібні якісь підкраси можуть бути. Звісно, все треба досліджувати. В процесі діагностики ми все досліджуємо, надаємо вам звіти і по пробігу, і по технічному стану, і по лакофарбовому покриттю. Займаємося автопідбором. Це пропозиція від продавця. Ми машинами не торгуємо. Хочеш собі такий автомобіль чи будь-який інший, звертайся. Вадос Авто.